У 78-му річницю звільнення Дніпра відроджується історія. На околиці міста у районі вулиці Широку археологи віднайшли останки воїна та артефакти часів Другої світової. Ділянка розкопок – частина колишнього Ломівського плацдарму. Саме тут у серпні-вересні 1941-го солдати з різних куточків України, зокрема Дніпропетровщини, змогли зупинити наступ окупантів. Бої на Ломівці точилися протягом місяця. За цей час тут поліг не один воїн. Територію Ломівського плацдарму пошуковці почали досліджувати у 2015-му. Розповідають, протягом 5 років піднімали архіви, опитували місцевих. Останній рік вийшли на практичний рівень. Шляхом розкопок шукають безвісти зниклих воїнів Другої світової. Ми припускаємо, що більшість загинувших тут, на лівобережжі Дніпра, в 41-му році є і добровольці, і тих, кого призвали з території України, і особливо це з території Дніпропетровщини. Тут на території вже це вже третій воїн, якого ми підняли в радіусі 300 метрів, і роботи будуть продовжуватися. Рештки перших двох воїнів археологи знайшли ще в липні, третього – у жовтні. Загинув боєць у вересні 1941-го. Ідентифікаторів, які б вказували на стать чи вік, поки немає. Але відомо – це червоноармієць. Дослідники показують, при солдатові була особиста зброя, сталевий шолом та патрони. Знайшли німецькі та італійські артефакти. І в окопі, і вокруг окопа було дуже велике множество гільз, винтовки Маузер. Це присутствие німецької армії здесь на цих позиціях. Також от були знайдені гільзи від винтовки Каркана, це італійські патрони. Значить, здесь і італійські були окупаційні частини. На ділянку дослідники вийшли завдяки розповідям місцевих жителів, які на власні очі бачили війну. Саме вони вказали, де найімовірніше могли б бути захоронення воїнів. Цю лінію оборони використовували тричі. Спочатку радянські війська, потім окупанти. Далі знову наші. В роки Другої світової на самому початку ми змогли трохи призупинити цей тріумфальний наступ окупантів. І в 43-му році, коли йшла оборона, тут також вже коли визволялося місто, тут були також масштабні бої. Ці дослідження необхідні, оскільки кожен воїн має знайти свій спокій, має бути похований з почестями. Ломівський плацдарм – величезна територія, що простягається на лівобережжі Дніпра від Кам'янки до Самарського. Це більш ніж сотня локацій з останками воїнів. Протягом останніх років на цих територіях дослідникам вдалося віднайти 40 захисників. І це, зазначає мер Дніпра, лише початок. До тих пор, поки останній солдат не обрів свій покій, то, звісно, війна продовжується. К 80-летию освобождения Днепропетровска от нацистской оккупации мы максимально возможные проведем работы и создадим на территории НД-района еще один мемориал, мемориальное кладбище, где все останки наших защитников обретут уже вечный покой и вечную славу. Лада Донець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».